Це історія великого кохання двох уже не юних сердець. Їхня зустріч в Києві далекого 1847 року могла й не відбутися, бо народилися вони у різних країнах. Люди зводили їх і розлучали, обкрадали і зраджували. Та ці двоє мали долю, даровану зірками. Його ім'я Франсуа Ференс Ліст, угорець. Композитор, піаніст, який народився 22 жовтня 1811 року в Угорщині. Незважаючи на те, що жодного запису гри Ліста не існує, він залишився найвідомішим піаністом світу. Вона – Жанна Єлизавета Кароліна Івановська, дочка багатого польського землевласника Петра Івановського та Пауліни із знатного роду Подоських. Народилася в Україні 8 лютого 1819 року. Ференс був щедро обдарований природою музичний віртуоз. Вчився у відомого піаніста Карло Черні, теорією займався з Антоніо Сальєрі. Він став сенсацією віденської публіки, виступаючи на концертах ще підлітком. І під час одного такого концерту Бетховен після блискучої імпровізації Ференса поцілував його в чоло. Цей поцілунок Ліст пам'ятав усе життя. З юних років Ференс разом з батьком, небагатим музикантом з Угорщини, оселяється в Парижі, щоб продовжити професійне навчання. Там він знайомиться з видатними музикантами Шопеном і Паганіні, Шуменом і Берліозом, а також з видатними письменниками Дюма, Гюго, Бальзаком і Жорж Санд. Слава про піаніста-віртуоза розлітається по всій Європі. Ліст худорлявий, динамічний, з міцною і водночас елегантною фігурою, з характерним довгим волоссям, що відтінювало його вродливе обличчя. Шляхетний і вічливий в щоденному житті, він перетворювався у демона, коли грав на роялі. Ліст умів вражати глядачів і чарувати жінок. Багато хто з них від захвату не притомніли просто на концертах. На початку 30-х років Ференс Ліст в одному з паризьких салонів познайомився з графиною Марі Дагу. На той час Марі була заміжня і мала 2 дітей, але, покохавши Ференса, заради нього вона залишила сім'ю. Згодом у них народжується дочка Блондина, а пізніше в Італії Ференс Ліст стає батьком ще 2 дітей – доньки Козими та сина Даніеля. Ліст подорожує Європою, скрізь він дає концерти. Його прославили переклади бетховенських симфоній для фортепіано. Він пише і власні фортепіанні твори, серед них і етюд «Мазепа», на який його надихнула поема Віктора Гюго. А Марі Дагу увесь цей час чекає на нього. Все частіше до неї доходять чутки про численних прихильниць Ліста. Європа на той час була охоплена лістоманією. Марі не витримує. Вона більше не хоче бути серед багатьох коханок, і відбувається болісний розрив. Щоб втамувати душевний біль, Ліст ще більше поринає у концертні перегони. У своєму листі він пише: «Далі, далі, наче Мазепі, мені доводиться бігти прикутим до нещасного мого рояля». Наступні гастролі в Російській імперії він вирішив провести на батьківщині Мазепи
який так вразив його уяву в поемі Віктора Гюго. У Києві перший виступ Ліста з величезним успіхом пройшов у залі контрактового будинку. Ліст – це було перше слово, яким зустрічав кожний свого знайомого. Суперечки про мистецтво його гри чулися серед людей і мали різний вплив на публіку. Писала тоді газета «Київські губернські відомості». Кароліна Вітгенштейн, що саме приїхала в той час на ярмарок, чула звідусіль жваве обговорення цього концерту відомого піаніста. Кароліна Вітгенштейн зупинилася в одному з київських готелів. Весь вечір їй було неспокійно і тривожно. Вона відвідала костел святого Олександра, молилась і трохи заспокоїлась. Проте ввечері в готелі збентеження знову повернулося до неї. Кароліна накинула на плечі теплу шаль і пішла на балкон. Морозне повітря трохи остудило її. Небо було всіяне великими ясними зорями. Було так тихо, що княгиня чула, як стукало її серце. «Боже, що ти готуєш мені?» – звела до неба очі Кароліна. Наступний концерт відбувався у чудовій просторій залі університету Святого Володимира. Обранці долі розташувалися у першому ряду. Усі з нетерпінням чекали на появу знаменитого віртуоза з Європи. Серед цих слухачів була і княгиня Кароліна Вітгенштейн. І от він нарешті з'явився. Високий, стрункий молодий чоловік із світлим довгим волоссям. Ліст поставив роялі так, щоб глядачі могли краще бачити його вражаючий профіль і дивовижні руки. Так до нього не грав ще ніхто. Він поставив на сцені 2 інструменти і блискуче грав на кожному із них. Сучасники писали, емоційний натиск і сила удару по клавішах були такі, що під час гастролей він по всій Європі залишав порвані струни і зламані молоточки. Ліст майстерно відтворював на роялі звучність повного симфонічного оркестру. Такого виконання не досягав ще жоден піаніст. Він грав, і Кароліна забула про все. Вона лише бачила його натхненне обличчя і чула божественну музику. Після концерту на знак вдячності і захвату княгиня анонімно надсилає Лісту благодійний внесок – 100 карбованців. На ті часи це була неймовірно велика сума, і піаніст їде до неї з візитом ввічливості. Вже наступних кілька днів Ліст щодня відвідував Кароліну. Вони відчували прихильність один до одного. Йому на той час було 35 років, Кароліні – 28. Смуглява брюнетка, а очі – великі, проникливі, розумні, сповнені уваги. А коли заговорила, стало ясно, перед ним справжня парижанка, що досконало знає світочів європейської культури – Данте, Гьоте, Гюго, Ламартіна. А ще вона добре розумілася на музичних тонкощах. У 1836 році 17-річну Кароліну видають заміж за представника давнього аристократичного роду – князя Миколу Сейн-Вітгенштейна, який був сином відомого російського фельдмаршала. Спершу молодята оселилися у Києві. Але міське життя не подобається Кароліні, і незабаром вона виїжджає до свого улюбленого подільського маєтку Воронинці. Там у неї народжується донька Марія. Сімейне життя не приносить щастя і Кароліні. Через 4 роки подружжя домовляється про те, що буде жити окремо. Князь повертається на службу, а княгиня з дочкою залишаються жити у Воронинцях на мальовничих берегах річки Сниводи. Кароліна веде самітнє життя, розбудовує свій маєток та інші села, які їй належать, виховує доньку Марію. Як ревна католичка, вона вважає, що таку долю посилає їй Господь.
Ференц пише своїй матері. Я стверджую, княгиня Вітгенштейн прекрасна, навіть найвищою мірою. Проте її особисте життя не склалося. Однак гастролі добігали кінця, і невмолимо наближалася дата його від'їзду з Києва. Тоді Кароліна наважується запросити Ліста у свій маєток в Воронинці, що на Поділлі, на святкування 10-річчя дочки Марії. Запрошення було із вдячністю прийнято. – 18 лютого піаніст вже у Воронинцях. Звідси він пише своїй колишній коханій графині Марі Дагу. Чи відома вам остання новина? Так знайте, у Києві я випадково зустрівся з неймовірною і видатною жінкою, навіть більше. Такою видатною, що я вирішив з надзвичайним задоволенням зробити гаку 20 миль заради можливості поговорити з нею декілька годин. Між ними спалахують сильні почуття. 1,5 тижні закохані проводять разом. Посеред ночі княгиня стривожено прокинулась. За вікном була тиша. У палаці також тиша. Княгиня засвітила свічку, підійшла до ікони Божої Матері. Мати Божа, що я чиню? Я шлюбна жінка. Пресвятая Богородиця, я так кохаю цього чоловіка.